читайте все з нього, він прийнятий без правил це чужики. Дякую. Дуже важливо, я думаю, що це рішення буде підписано з перших, можливо, навіть сьогодні. Я постараюся на четвер рішення, власне, на питання зборної комісії, правильної роботи, і це буде доведено в широкому режимі до всіх тих, хто це стосується. Дякую. Скажіть, будь ласка, то питання...